Полісся – це край працьовитих, добрих та мудрих людей. На цій благодатній та щедрій землі проживають небайдужі люди, які здатні знаходити порозуміння та співпрацювати заради спільного блага. Цього року Полісся знову показало приклад, як потрібно наводити лад у нашому спільному домі – в Україні. Більше 8 000 полісян вийшли на толоку, ініційовано народним депутатом України Володимиром Пеховим. Вони не тільки засвідчили небайдужість до нашої великої оселі, а й своїми згуртованими діями підтвердили єдність та нероздільність українського народу. Народний депутат забезпечив необхідними матеріалами та знаряддями праці більше 200 місцевих громад, які висловили бажання навести порядок у своїх рідних містах та селах. Я дуже радий, що до мене люди приєдналися, що мене усі почули. Я хочу всім передати велике вітання і велику подяку за те, що сьогодні вийшли, приєдналися один до одного і разом зробили для себе свято, свято Толоки. Треба наводити порядок і відбудовувати державу. То ми покажемо всій державі приклад, як треба її відбудовувати. За сприяння народного депутата України у поліських містах і селах вже третій рік поспіль відбувається толока. Цієї весни за ініціативи Володимира Пехова також започатковано нову традицію – висадку паркових алей. Висаджений бузок, декоративна акація та садова калина прикрасять славні поліські міста. Наш край, який має багато історії та цікаві пам'ятки, буде приваблювати туристів та мандрівників.